вулиця Глиняна близько 9 години ранку. Тут обірвалися проводи. За словами речниці Тернопільобленерго Наталії Лисак, зараз з'ясовують, чи це проводи електромереж чи інтернет-провайдера. Нам повідомили, що обірвані, як бачите на задньому фоні, дроти. Зараз те, що ми робимо, це перекрили дорогу, щоб автомобілі не рухались в той бік, оскільки вони висять дуже низько, щоб не заділи їх. Об 11 годині речниця Тернопільобленерго Наталія Лисак повідомила, що обірвані дроти не є частиною електромережі. За її словами, це, ймовірно, дроти інтернет-провайдера, який і має їх ремонтувати. Відтак поліцейські прибрали дроти з дороги і відновили рух транспорту. Анастасія Чичко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.